Вітаю, в ефірі випуск новин у студії Віктор Раду. Через шторм умови для висадки ворожого десанту на території Одеської області несприятливі. Проте залишається загроза ракетних атак як із моря, так і з боку тимчасово окупованого Криму. Про оперативну обстановку на півдні України розповіли в оперативному командуванні «Південь». Окупанти продовжують вишукувати способи покращити своє положення на Миколаївському напрямку. Але наші війська і зброї, і кмітливістю зупиняють підступні спроби жалюгідної партизанщини, не залишаючи ворога шансу. Нехтуючи нормами міжнародного гуманітарного права, рашисти продовжують використання цивільного населення у якості захисту, розміщують техніку та зухвало вселяються у житлові будинки місцевих мешканців, а часом і ведення бою практикують у цивільному одязі, маскуючи свою належність до ганебної армії і намагаючись створити враження спротиву херсонців проти Збройних сил України. У Чорному морі зберігається штормова погода з прогнозованим погіршенням. Тому, якщо для висадки десанту умови несприятливі, то загроза з ракетних атак як з моря, так і з тимчасово окупованого Криму залишаються. На Одещині співробітники ДБР та морської охорони не дали вивезти з країни 10 суден російських підприємців, які перебували в акваторії порту на ремонтних роботах. Правоохоронці затримали 8 російських вантажних суден та 2 танкери. Всі ці кораблі були задіяні в логістичних операціях в акваторії Чорного моря та Дунаю. Власники намагалися незаконно вивезти кораблі з України, змінивши прапор країни прописки. Для мінімізації обов'язкових платежів до держбюджету України судна було оцінені у 160 мільйонів гривень. За попередніми оцінками, цю суму занижено щонайменше 5 разів, уточнили в ДБР. Правоохоронці передали судна на зберігання до адміністрації морських портів та подали документи до Одеської обласної військової адміністрації з ініціативою їх націоналізувати. В Одесі та області у різних місцях поліція затримала одразу 3 стрілків, які чинили хуліганські дії із застосуванням зброї. В результаті одна людина отримала поранення. У Київському районі нетверезий уродженець Житомирської області чіплявся до перехожих та обзивав їх, а у відповідь на прохання припинити шум тричі вистрілив у 42-річного одесита з пістолета. Життю потерпілого нічого не загрожує, він відбувся легкими пораненнями. А в центрі Одеси молодик, влаштувавши сварку з 25-річним перехожим, вирішив підкріпити свої аргументи залякуванням. Дістав з автомобіля рушницю та вистрілив у землю. Обійшлося без постраждалих. Ще одного стрільця затримали в Ізмаїлі. Він вирішив розважитися і влаштував стрілянину з карабіну по сусідських вікнах. На щастя, ніхто не постраждав. Знаряддя злочинів правопорушників вилучили і направили на експертизу. За хуліганство, вчинене з використанням вогнепальної зброї, усім фігурантам загрожує до 7 років позбавлення волі. Війна нерозривно пов'язана із усілякими стресовими ситуаціями та станами. Тим часом психологічне здоров'я безпосередньо впливає на фізичне, нагадують лікарі. Саме тому сьогодні стрес і тривожність дедалі частіше стають причиною ускладнення різноманітних хвороб. Особливо помітили це офтальмологи. Про те, як позначається ментальний стан пацієнтів на їхньому зорі, ми поговорили зі спеціалістами Інституту очних хвороб імені Володимира Філатова. До війни в Одеському інституті очних хвороб імені Філатова приймали пацієнтів з усієї України. Сьогодні тут також нікому не відмовляють у допомозі. Реєстратура працює з 9 до 14.00. Прийом ведеться у порядку живої черги, розповідають лікарі. Всі фахівці в строю і готові надавати пацієнтам кваліфіковану медичну допомогу за своїм профілем. В нашому інституті обслідуються глазні захворювання, починає від макушки і кінчає п'яточок. Все абсолютно. З початку війни характер захворювань, з якими звертаються пацієнти, дещо змінився, зазначають офтальмологи. Все частіше причиною загострень стає стрес. Особливо він позначається на здоров'ї дітей, відзначають лікарі. Давай, лапенька, що ти там бачиш? Скільки котиків видно? Один. Один? Ще хвост є? Такого ж. Хвоста нету? Смотри, нігде. Це есть. Есть уже, есть. Да? Хорошо, есть ушки и хвостик. Смотри, еще есть ушки и хвостик. Увеличилось количество пациентов со спазмами аккомодации, со спазмами, потому что спазмы, это имеется в виду сосудистые спазмы, по-видимому, кроме особенностей строения, особенностей роста ребенка, влияет, безусловно, психологический момент, психологический фактор. И сейчас таких пациентов больше. Они есть и среди детей, и значительное число и среди взрослых уже.
Ще один фактор – гаджети. Спочатку пандемія, а тепер війна змушують школярів залишатись на онлайн-навчанні. Але довге сидіння за екраном комп'ютера неминуче позначається на зорі, кажуть фахівці. Я должна отметить, что, конечно, сейчас, учитывая психологический и посттравматический стрессовый синдром, появились детки, у которых это очень-очень отражается на остроте зрения. Тревожность, еще и использование гаджетов, использование компьютеров, обучение онлайн приводит к тому, что они быстро истощаются, и у них снижается острота зрения. Для этой цели у нас есть методы лечения и методы обследования для того, чтобы изменить это состояние. Вплив стресу відзначають і офтальмологи-хірурги. Кажуть, через напругу – психологічну та фізичну – навіть не завжди можуть одразу проводити необхідні операції. Спочатку пацієнта до них довго і терпляче готують. Хвороба, на жаль, не розуміє, чи то війна, чи то мирний час. І навпаки, під час війни ці всі захворювання, особливо цукрового діабету, де стрес має надвелике значення для перебігу загального стану, гіпертонія, діабет, ці всі хвороби ходять завжди поряд, одна без іншої не буває. Якщо говорити про ускладнення хвороб зору, свою роль тут також відіграє і фактор сезонності, кажуть лікарі. Зараз тим більше весна, період загострень запальної патології, і на фоні стресу, в якому ми всі знаходимось, то, звичайно, не тільки запальні патології, а і судинні захворювання, там тромбози центральних вен сітківки, ускладнення у людей з гіпертонічною хворобою, тим більше, що зараз судинні проблеми вони стали більш молодими, більш молодих людей зустрічаються. Але хоч би які проблеми з зором виникали у пацієнтів, фахівці-офтальмологи впевнено стоять на сторожі здоров'я своїх подопічних. Пережити війну непросто, зберегти при цьому здоров'я та нормальну психіку ще складніше. Проте Одеса не була б Одесою, якби її мешканці не залишалися оптимістами навіть у найкритичніших ситуаціях. Що саме їм сьогодні надає сили, бажання жити та працювати, ми дізнавалися на вулицях міста. Спілкування з близькими людьми – ось що надає сил, натхнення та бадьорого настрою одеситам у важкі хвилини, розповіли наші співрозмовники. Сьогодні, коли ти розумієш, що ти можеш спати в своїй постелі, це вже просто огромна удача, і це просто так багато. Коли ти можеш обнімати свого дитина, коли ти бачиш своїх батьків, коли тебе не коснулись ті ужаси, які коснулись людей в інших регіонах. Сім'я, ребенок і те, що во время всіх цих подій у нас появилась собака. Вот, ми немножечко как бы спасли. Вот, і тепер у нас вона живе з нами і как-то с ребенком, с мужем, все вот постоянно под одной крышей, постоянно друг друга поддерживаем, как-то стараемся не унывать, и хоть это тяжело, но у нас это получается. Моя семья, то, что они все рядом. Главное, что они счастливы, и как бы и мы, и у нас хорошее настроение. Я приехала к сыну с Харькова. Радуюсь детям своим. Незважаючи на воєнний час, наші співрозмовники не збираються залишати звички з колишнього мирного життя. Хтось займається спортом, хтось прогулюється на свіжому повітрі. Гуляємо по парку, кормимо білочок орешками. Ворон колбаскою. И голубей хлебушком. Спортом занимаемся. Стараемся поддерживать привычный образ жизни, насколько это возможно. Вот это и отвлекает, и держит, собственно говоря, в строю. Економічний патріотизм. Бізнесу у відносно спокійних регіонах потроху повертається до роботи. У цей непростий час йому активно допомагають представники влади на всіх рівнях. Як мають намір підтримати підприємців в Одесі, розповіли на брифінгу міськради. Одеська міська рада запускає програму підтримки малого та середнього бізнесу, повідомили на брифінгу. Ми розуміємо, що обігових коштів зараз у бізнесу немає, да? Тому їм треба якось починати робити якісь закупівлі. Тому ми робимо або фінансову підтримку цих підприємств на 2 роки, да? Або ми можемо перекрити кредити, відсоткові ставки по кредитам. Тобто вони приходять у будь-який банк, заключають з ним договір, отримують позику, а ми перекриваємо усі відсотки. У такий складний час необхідно якнайшвидше відновити роботу підприємств, наголосив Віталій Савич.
Ми розуміємо, що в нас є декілька статей надходження. Да? Це на податок на доходи фізичних осіб. Чим більше людей зараз буде працювати, тим більше буде надходження до бюджету. Навіть якщо раніше був єдиний податок 5%, він зараз 2%, але 2% або 5% від нічого – це нічого. Да? Тому наша задача, щоб бізнес запрацював, щоб у тих районах, де немає активних бойових дій, почав працювати бізнес. Щодо логістичних компаній, які раніше використовували морські шляхи доставки вантажів, сьогодні вони переорієнтовуються на сухопутні маршрути і також потроху повертаються до робочого режиму, зазначив спікер. Один із способів допомогти Україні у воєнний час – це підтримати вітчизняний бізнес, а разом із ним і економіку загалом. Сьогодні випита чашка кави у кафе – це не лише піднятий настрій, а й допомога країні. Звичайно, витратити великі гроші на похід у ресторан сьогодні ризикне не кожен, але як би не було важко, одеські підприємці продовжують працювати та підтримувати гарний настрій у одеситів та гостей міста. Смачна кава та ароматна випічка, незважаючи на військові дії. Одеська кондитерська продовжує дивувати та повертати мешканців міста до звичного мирного життя. Первое время, когда была острая реакция, да, острая стрессовая реакция, первые три недели, конечно, было сложно вернуться в привычные понятные дела. Но потом, когда уже стала такая хроническая стадия, да, переживания, то стало очевидно, что единственным спасением сейчас является как раз потихоньку возвращаться к привычным понятным радостям. Да, то есть пойти в кафе, пойти к морю, да, куда можно пройтись. То есть такие понятные дела плюс работа. То есть нужно возвращаться в нормальный ритм жизни. Почему? Потому что главный вопрос, а что я могу сейчас сделать? Пришла в кафе для того, чтобы нащупать поддержку, опору в жизни, потому что очень сложно сейчас такое время. И ходишь на тренировки каждый день, занимаешься, как-то пытаешься жить дальше. Кафе замечательное. Приходишь сюда не только за вкусненьким, а еще и пообщатися з людьми. Саме заради таких ось усмішок клієнтів і працюють, не покладаючи рук, співробітники кафе, розповідає його власниця. Ми стараємося робити все, як робили і раніше. Дарити людям радість. Это на самом деле так, потому что когда человек приходит к тебе в кондитерскую и благодарит за то, что вы работаете, или спрашивает, вы работаете, ой, спасибо. Или в Инстаграме, в Фейсбуке пишет, скажите, вы работаете, можно прийти у вас посидеть, можно ли прийти отметить день рождения с подружками, можно прийти заказать мужу торт, потому что все хотят остаться в этом состоянии стабильности. Співробітники кондитерської намагаються не лише подарувати людям свято, а й зберегти українські традиції. Напередодні Великодня тут печуть паски, а також готують випічку з урахуванням Великого посту. Це морковно-оріховий пірог, це штрудель, завжди є кофе, кокосове, фундучне, миндальне молоко, хто не употребляє час коров'я молоко, обов'язково. Тобто це дуже важливо. І дуже багато робимо на заказ. Чоловік може позвонити, попросити, що йому хотілося б, і ми зробимо для нього все, что он захочет. Это может быть, например, штрудель с какой-то постной овощной начинкой, не сладкий. Перші тижні війни кондитерська працювала в мінус, але згодом процес роботи налагодився. Весь колектив кондитерської продовжує працювати у колишньому режимі. Таким чином колеги підтримують один одного, клієнтів та економіку міста. Закрыть бизнес, значит, первое, это оставить людей без денег, те, которые у нас работают. Половина нашего коллектива на съемных квартирах, то есть у них есть дети. Оставить их семьи голодными и не оплачивать квартиры, мы приняли решение, что первое мы будем работать для того, чтобы поддержать наших сотрудников. С первого дня работы в військовий час команда почала готувати випічку для Збройних сил України, а також частують чимось солодким і інших захисників нашого региону. Первый месяц выпекали очень много пирожков с капустой, пирожки с картошкой, маффин шоколадный, хлеб. Это мы все ребятам отдавали по 120, по 150 порций мы отдавали конкретно в тероборону. На ребята, которые сюда приходят, вы знаете, они не хотят бесплатно. Они хотят заплатить за кофе, но мы обязательно даем им тарелку безе, выпечки, булочек, для того, чтобы они подняли себе настроение сладким. Кондитерська – це не тільки місце, де кожен може отримати підтримку і просто видихнути за чашкою кави. Це ще й улюблена справа, яка заряджає енергією, дає мотивацію працювати і надалі радувати мешканців міста.
Страдать нельзя, порадоваться. Сьогодні кожен сам визначає, де поставити кому в цьому реченні. Війна залишає відбиток на кожному з нас. Важливо вміти зберігати спокій та радіти дрібницям навіть у кризові часи, стверджують психологи. Заспокоїтися і жити далі – одне з найважливіших, але найважчих завдань для кожного з нас. Для того, щоб швидше повернутися до звичного способу життя, психологи рекомендують продовжити виконувати щоденні ритуали – ходити на прогулянки, зустрічатися з друзями, займатися спортом або пити каву. Сегодня очень важно сохранить свой психологический ресурс, да, то есть веры в то, что все будет хорошо, что мы справимся и выйдем победителями и внешне, и внутренне из этого всего. А для этого надо создать для себя привычные ритуалы. То есть для того, чтобы мы были людьми, нам надо и вести человеческий наш образ жизни. То есть это ритуал делать зарядку, встречаться с друзьями, ходить в приятные места, выпивать чашечку кофе. То, что создает вот это состояние приподнятого настроения. Багато людей, які живуть у відносно мирних умовах, обмежують себе в походах у кафе, прогулянках та інших радощах життя, оскільки вважають це ганебним у воєнний час. Проте почуття провини – це нормально, каже психолог. Саме воно змушує нас об'єднуватися, робити щось не лише для свого виживання, а й для виживання тих, хто нам важливий – сім'я, друзі і в цілому держава. Чувство вины и чувство страха – это естественное состояние для хорошего, живого человека. Да? Почему я сказала хорошего? Потому что чувство вины делает нас сопричастным с другим. То есть мы хотим быть полезными. И вот тогда чуть-чуть включаем разум и понимаем, что пользу другому и помощь другому мы можем оказать, когда мы сохранили себя, когда у нас есть из чего делиться, есть на это силы, есть на это возможности, есть на это спокойствие. Главное – сделать так, чтобы почуття провини нас не руйнувало, а мотивувало, давало поштовх до якихось дій, вважає психолог. Таким чином людина може зробити щось корисне для інших, принести поїсти нужденним, піти у волонтери або просто підтримувати економіку нашої країни. Глобально в человеческом смысле есть правило денег, что зарабатываешь сам, дай заработать другому. И нам важно сейчас, конечно, рассудительно, аккуратно, осознанно, но тратить деньги, обмениваться, точнее, финансами, да, самому приносить пользу и брать за это какую-то возможную прибыль и давать другому пользу, чтобы другой мог заработать. Так мы будем удерживать нашу экономику в столь тяжелое время. Психологи рекомендують згадати життєвий досвід у період пандемії коронавірусу, коли люди об'єдналися та спільними зусиллями змогли відновити економічну, освітню та інші сфери діяльності. Несмотря на те, що було економічно дуже складно, тим не менше, благодаря тому, що ми були єдині, ми підтримували друг друга, ми дуже швидко все відновили, а то і приумножили. І зараз війна – це така життя, вона йде паралельно з життю. От ми так от живемо, тому треба зараз не жить в ожидании войны и конца войны, а просто жить так, как требует военное время, сохраняя себя внутренне и внешне. Важливо пам'ятати, що все погане не може тривати вічно і колись закінчиться, війна в тому числі. Тому психолог рекомендує вже зараз будувати плани на ближайше майбутнє, продовжувати мріяти та робити все для здійснення своїх цілей. Місяць війни змінив не лише світ довкола нас, а й ціннісні пріоритети багатьох українців. Матеріальні блага у вигляді багатих будинків, машин та нарядів відійшли на задній план. Набагато важливішими виявилися інші речі, які неможливо купити за жодні гроші. Чого ж не вистачає нашому світу сьогодні? Про це розповіли нам самі одесити. Понимание других людей. Мы почему-то перестали друг друга слышать, понимать и договариваться. Вот это вот сейчас ситуация, которая есть, это вот очередное доказательство тому, что мы не поняли, и это привело к такому большому коллапсу, что неизвестно, сколько лет мы будем из него выбираться. Мира, чего же? Мира, чистого неба, спокойствия. Я говорю, у каждого в доме какие-то неурядицы, какие-то... Как-то надо объединяться, чтобы все это прекратить. Потому что это никуда, ни в какие ворота не входит. Війна змусила багатьох людей переосмислити цінності і показала, що насправді ми неймовірно багаті. Адже, виявляється, у нас було все для щасливого життя – будинок, сім'я, робота. Ось тільки надто пізно всі почали це цінувати, розповідають мешканці міста. Я думаю, що поки чоловіку, як говориться, зробить хуже, а потім верни все назад. Тобто
пока не сделается хуже, человек не поймет, что было все хорошо. Ты понимаешь, что как мало тебе нужно, что у тебя вся жизнь помещается в один чемодан и в, я не знаю, там 5-6 родственников, которые вокруг, и тебе на самом деле больше ничего не нужно. Поэтому я очень надеюсь, что, конечно, как и мы все, что это в ближайшее время каким-то образом закончится. Я очень надеюсь, что мы все переосмыслим и переоценим свою жизнь, что нам так мало нужно и так много лишних вещей в нашей жизни. Для нас это актуально с нашей стороны, если смотреть с Украины, то мира и спокойствия. А, ну, наверное, у них там с другой стороны земного шара совершенно другие представления о необходимости. У нас тоже до войны были совершенно другие размышления о наших потребностях, о том, чего нам не хватает и так далее. Ну, у кого-то там какие-то имущественные, у кого-то какие-то другие там связанные с эмпатиями какими-то. А на настоящий момент мы все уже переоценили, собственно говоря, все эти ценности жизненные. І всі вже раді тому, що проснулись живі і здорові. Неможливо виділити універсальну для всіх людей життєву цінність. У кожної людини вона своя. Однак війна навчила людину цінувати найголовніше та дорогоцінне – життя, свободу, мир. Крали продукти, гроші, вугілля та зерно. На Одещині затримали 5 нечистих на руку громадян. Зловмисники зазіхнули навіть на майно дитячого садка. Жителі Білгород-Дністровського району у віці 33-35 років проникли до будинку односельчанки, поки вона ходила у справах. Зірвали замок на дверях, взяли близько 3000 гривень та продукти харчування. Тим самим шляхом пішов і 26-річний мешканець Ізмаїльського району. Молодик проник до садиби односельчанки та виніс на продаж понад 150 кілограмів вугілля. Ще більш цинічно вчинив 25-річний мешканець Березівського району, обікравши товариша. Зустрівся з ним біля магазину, випив за зустріч, потім пішов до нього додому і викрав кілька мішків кукурудзи. Зловмисник продав зерно за 600 гривень. Втім, поліцейські швидко встановили і продавця, і покупця викраденого майна. А 17-річний житель Білгород-Дністровського обікрав дитячий садок. Вночі він зламав вхідні двері і викрав з дитячої установи комп'ютер, клавіатуру та мишку. Усіх правопорушників затримали та доставили до СІЗО. За крадіжки в умовах воєнного часу їм загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. У центрі Одеси поліція затримала жінку, яка фотографувала блокпости. Також у неї виявили таблетки метадону. А на вулиці Академіка Корольова патрульні зупинили «Хюндай». Водій виявився мешканцем тимчасово окупованого Криму. Поліцейські виявили у нього 2 паспорти – громадянина України та Росії. Підозрілого суб'єкта затримали на Миколаївській дорозі. Там патрульні зупинили автомобіль «Фольксваген», в салоні якого працював відеореєстратор. В телефоні водія знайшли відео з об'єктами інфраструктури. Правопорушника затримали і доставили у відділення поліції для подальшого розгляду. За ніч в Одесі патрульні також затримали 5 п'яних водіїв. У провулку Сліпньова у Приморському районі п'яний водій «Мерседеса» не впорався з керуванням. В результаті авто виїхало на газон, знісши стовпчики огорожі. Порушник намагався втекти з місця аварії, поводився агресивно. Патрулям довелося застосувати спецзасоби, щоб заспокоїти дебошира. 12 квітня 1961 року вперше в історії людина полетіла у космос. Весь світ досі пам'ятає славетні слова Юрія Гагаріна «Поїхали». Проте далеко не всі знають, що конструктор першої космічної ракети Сергій Корольов навчався в Одесі. І саме у нашому місті народилася його мрія про космос. Проте яке місце сьогодні Україна посідає у розвитку світової космонавтики, нашій знімальній групі розповів голова Одеської астрономічної спільноти Михайло Рябов. 61 рік тому почалась ера космічних польотів людини в космос. Ця подія змінила перебіг історії. Люди сприйняли її з величезним ентузіазмом, розповідає голова Одеської астрономічної спільноти Михайло Рябов. У тому далекому 61-му вченому було 16 років, і він добре пам'ятає враження. Це було ошеломляюче впечатлення, тому що, звісно, ми не знали, готуючись до такого события. Ну, запустили спутник, розумієте, це одне діло. Там полетів один спутник, другий спутник, але полетів чоловік в космос. Всі ми, як би, восприйняли вот эту новость, як, вот, знаєте, ну, просто колосальний новий прорив в нову життя. На сьогоднішній день у космосі побували вже 600 космонавтів із різних країн, 19 із них – вихідці з України.
Наша країна посідає третє місце у світовому рейтингу космічних досліджень, розповідає вчений. В Україні огромніший потенціал був розробки ракетної техніки. У нас астрономічні обсерваторії, у нас мощні льотні училища в то время були, які підготовили таких замечательних ребят. І от я вважаю, що от вклад України в тому, що ми маємо таких людей. Україна довго время займала четверте місце в світі по запускам ракет. Самі мощні ракети, які у нас називалися «Зеніт», наприклад, виводили на орбіту космічні кораблі різних стран. Ракети запускали спутники. К сожалению, руководство страны в последние годы стало очень мало обращать внимание на космическую отрасль, и она как бы выживала сама по себе, но она все равно существует. Одеса історично так само брала активну участь у розвитку космічної науки, розповідає Михайло Рябов. За його словами, саме у нашому місті видатний вчений Сергій Корольов почав будувати свою космічну мрію. Корольов здесь учился, Глушко здесь родился и тоже учился. Корольов здесь оформил свою мечту летать, правда, на самолетах, а Глушко хотел создавать ракетные двигатели. Именно здесь, в Одессе, это стартовая площадка для космонавтики всего мира, вообще-то говоря, не только Советского Союза, я бы сказал. Вот, поэтому Одесса всегда была славна именно тем, что она создавала таланты, талантливых людей, которые могли реализовать що угодно. Наша країна має величезний потенціал у розвитку та освоєнні космосу. Тільки треба залучати більше інвестицій та молоді, вважає Михайло Рябов. Вчений розповів нам про нові проекти в Україні. Получена була та частна компанія, яка у нас існує, Полякова, Макса Полякова, в розробку лунного модуля. Наприклад, замечательний проект лунного модуля, розроблений в КБ «Южная». Причем он предполагает очень интересную идею. Не сесть просто на Луну, там, привезти астронавтов, чтобы они там исследовали Луну, а чтобы совершать определенные передвижения, прыжки по Луне с одного региона в другой регион. То есть это прекрасная идея, она, похоже, понравилась, и она будет реализована, наверное, в программе «Артемида-2», это по полету к Луне американского космического агентства. Незважаючи на складну ситуацію в країні, на далекому майбутньому Україна обов'язково братиме участь у масштабних космічних проєктах і розвиватиме космічну галузь. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.